Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні гостя у нашій студії Ірина Баковецька, директорка Рівненського обласного центру народної творчості, докторка філософії, дослідниця традиційної культури Полісся. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про українські традиції. Привіт, Ірино. Привіт. Рада тебе бачити. Сьогодні така тема. Ось нещодавно записували ефір з експерткою-кондитеркою Оксаною Клюйко, і було приємно дізнатися, що навіть традиції українські, їх бережуть і за кордоном, бережуть в діаспорі. І, власне, ти як дослідниця традицій, особливо близького нам Полісся, хочеться поговорити з тобою про один з основних елементів традицій – це коровай, але не тільки. Тим більше, ось для глядачів, хто не знає, нагадаю, що саме пані Ірина є авторкою таких книг, багатьох і поетичних, і прозових, але серед книг, виданих пані Іриною, є і такі, як «Поминальний хліб», «Хліб, який їдять після смерті», «Полісся як всесвіт», і насправді дуже багато багажу знань, які ми будемо просити сьогодні поділитися. Так, дякую. Ти сама задала тон. Весільні короваї, весілля. Звичайно, короваї бувають різні, тому що, як зазначила вже в своєму прев'ю про мою книгу «Поминальний хліб», «Хліб, який їдять після смерті», там є і розділ присвячений короваям, які готуються, на жаль, на події, які несуть такий процес горювання, жалобу. Але все-таки в нас більш такий меседж короваю, стереотип короваю, весільної традиції, позитивної, світлої, яка дає таке світло проливає на гарний шлюб, на позитивний шлюб, тому що короваї – це завжди вважалася така своєрідна жертва, хлібна жертва. Спочатку богам, потім церкві, потім це вже стало такою соціальною традицією, тому що будь-яка подія, яка відбувається, несе такий символізм зустрічі, хорошої зустрічі на певній землі, на нашій українській землі, мається на увазі в тому чи іншому селі чи місті, завжди зустрічають хороших гостей із короваями. Тобто дуже така різнобарвна палітра цього хліба. Але згадуючи дійсно нашу таку вже знану коровайницю із Полісся, тому що пані Оксана, вона вихідець саме із Дубровицького осередку хранителів традиційної культури. І дійсно хотілося б сьогодні трошки більше розказати про традицію весільних короваїв, тому що вона побутує скрізь на Україні, але в кожному регіоні вона має свої особливості. І, звичайно, свої особливості вона має і на Рівненщині. І якщо говорити про південну Рівненщину, там є окремі види короваїв. Якщо говорити про північну Рівненщину, Полісся, це теж є окрема така специфіка. Тобто за традицією можна навіть визначити, в якому регіоні навіть відбувається? Село. Навіть можна село, громаду на сьогодні визначить теж крізь призму коровайної традиції. Ось, власне, коровай, на мою думку, це як ніби благословіння, один з елементів під час обрядів, під час урочистостей, особливо в день, коли люди офіційно вирішили поєднати долі. Взагалі, якщо говорити про такий символізм, про релігійну складову цього хліба, тому що наші предки, вони вкладали виключно релігійну складову у кожен елемент, кожну традицію і кожен елемент традиційної культури. Взагалі, є такий дослідник кінця 19 століття Хведір Вовк, який згадує
що слово коровай, воно походить від там кров, крев, тобто поєднується із символізмом корови, коровай, кровай. І згідно традиції наших предків-язичників, богам приносилася в жертву кров теляти, кров корови. Сьогодні, до речі, в Індії, наприклад, корова вважається священним таким, священною твариною, яка несе жертовне значення. Тобто тут, досліджуючи навіть саму історію слова, можна зрозуміти, що цей хліб, він має сакральне значення. І, відповідно, як я вже на початку зазначила, коровай пекли для молодят як своєрідну жертву, аби ця сім'я принесла предкам, богам, духам, тобто всім потойбічним силам, які мають вплив і які можуть здійснити якийсь чи то добрий вплив, чи то поганий вплив на цю сім'ю. Тож, аби задобрити з метою такого задобрення вищих сил, пекли обрядовий хліб, жертву, який потім, зрештою, розділяли між всіма учасниками процедури. Якщо говорити про коровай як саме тісто, то я переконана, що пані Оксана, вона в попередній передачі розповіла набагато краще, змістовніше, тому що вона є експертом саме в рецептурі, а я трошки більш зупинюся на символізмі. На символізмі цього хліба і на символізмі його участі у весільній церемонії. Ось, власне, якщо ви пошукаєте на Ютубі, хто ще не підписався, підпишіться на Ютуб-канал Рівне Лайв. Там дуже гарно пані Оксана Клюйко розповіла, чим коровай відрізняється від торта і чому коровай – це не торт. Ось, але справді прикрашання короваїв – це теж має велике значення, якщо звертати увагу саме на символізм, а символізм там практично у всьому. Наприклад, якщо говорити про прикрашання, в нас на Поліссі дуже таки відома була оздоба, як трепетухи. Це або ще казали рала, це така степанська громада більше апелює до такої назви, і вона трошки має видозмінену зовнішній вигляд. Трепетухи, вони побутували на Сарненщині, на Володимиреччині, Вараська громада. Це такі гілки, вони дві гілки, які мають 3 кінці і 2 кінці, тобто разом вони мають 5. Тут багато символізму, троєчність, це там триєдиність Бога. Та гілка, яка має 2 паростки, 2 кінці, це пара, яка з'єднується в той момент з Богом триєдиним, і вони є в хлібі таким синтезом духовного начала і тілесного, з якого народиться потім наступне покоління, тому що пара, яка символізує 2 гілки, це чоловік з жінкою, які зачинають нове життя, троєчність троєдиної гілки – це троєчність Бога, яка потім вдихає життя в цю людину, тобто дуже-дуже багато символів. Трепетухи обматуються тістом, запікаються і прикрашаються зверху ще такими цікавими на ниточки, нанизуються різнокольорові папірці, і гофровані папірці, наскільки могли дозволити собі наші предки початку ХХ століття. І оці всі речі, вони об'єднуються ниточкою і закручуються навколо цих гілочок, і вони коли вже наречений, коли хресний батько несе уже
на початку процесії, весільної процесії цей коровай, то легенько притрушує, аби ці трепетухи трепеталися, ну і створювали яскравість і веселощі весільної процесії. Ми вже згадували так само з пані Оксаною, що коровайне мистецтво, якщо можемо так сказати, бо кулінарія – це теж мистецтво, воно розвивається, але досі на весілях от є збережений цей важливий момент, коли кажуть, несуть коровай. І ця традиція, вона справді існує і не тільки в Україні. Дуже приємно, що діаспори, люди, знову ж таки, за межами України цю традицію стараються берегти. І якщо зупинитися на, ти вже говорила, різні є короваї, то Полісся і Поліські, вони теж мають якісь свої особливі моменти, але мають ще і послідовників. Так, мають послідовників, і на сьогоднішній день ці традиції, вони, звичайно, вони не є повсякденними у такому вжитку побутовому, тому що, сьогодні можна замовити коровай будь-якої форми, будь-якого розміру. Але все ж таки ще в селах практикують ці традиції виготовлення короваїв, і найбільш такою, мабуть, цікавою традицією є громада, звідки пані Оксана, це Дубровицька громада, там збереглася традиція короваю з ногами. Як це? Що це? Так, приросли в коровая ноги і дуже цікавої форми. Цей коровай, це така велика паляниця. А з тої паляниці виходять такі, ніби як 4, воно у вигляді таких загагулін, такі ніби як половина вісьмірки. І от воно так виходить, ніби як зігнуті ноги. Так. І це символізує, це 2 пари ніг, молодий і молода, вони стають одним цілим, але все життя вони турують тою парою ніг, які є одним цілим. І це настільки... А зверху, оцих ніг встановлюється хрестик. Тобто вони символічно несуть свій хрест, вони благословенні, їхній шлюб благословений Богом, тому що хрест – це символ християнства. І стоять вони на тому ж короваї ці ноги, тобто певна площина, одна для 2. Така от символіка незвичайного короваю з ногами. Справді незвичайно. Але є більш такі традиційні речі, наприклад, це квіти, це виноград, різні рослини, орнаменти. Чи є сакральне значення і в цих елементах? Є, звичайно, тому що рослинне декорування, воно символізує предків, згідно уявлень наших предків поліщуків, і не тільки, тому що така тенденція релігійного уявлення взагалі була у всіх слов'янських народів до християнської традиції. Ідея метемпсихозу, переродження душі у рослинну субстанцію. Особливо ця така тенденція, вона довгий період зберігалась на Поліссі, тому що Полісся само по собі є природним осередком і природоцентричним осередком. І вважалося, що душі померлих родичів, вони переселяються у рослини. До речі, водіння куста – це є приклад тої традиції, абсолютно переродження людського єства предків у живу людину. І, до речі, в багатьох громадах, коли я спостерігала випікання короваїв, і не тільки випікання сакрального хліба, тобто це і паски, коли коровайниці замішують тісто і ставлять, аби воно
уже сходило, то накривають 2 вітками свяченої верби. Тут символізує і оця свяченість, охорону, от так хрестообразно накривають. І це десь підсвідомо символізує оберег отой предками святого тіста, яке має зійти. Тому дуже багато орнаментики такої квіткової зберіглося. І ще така цікава особливість, безпосередньо теж на Поліссі спостерігаються шишки. Теж виготовляються. Але тут... Це вже класика. Так, але цей елемент, він несе такий більш еротичний зміст. Є навіть деякі фольклорні такі поговірки еротичного характеру. Тому тут оцей ідея продовження роду, вона теж спостерігається в коровайній традиції. Якщо говорити про традиції, то, звичайно, не можна не згадати і про творців, і продовжувачів цих традицій. І, власне, ось є такий термін, навіть, знову ж таки, пані Оксану Клюйко, для прикладу, згадаємо. Пані Оксана – експертка-кондитерка, членкиня Української кулінарної спілки. Але в народі є такий прекрасний, як на мене, колоритний термін «коровайниця». Ось, взагалі, що означає сам термін, що це за людина, і, певно, що вона в давнину, можливо, навіть і зараз має все-таки певний статус. Так, як то співають коровайниці з міста, не крадіть у нас тіста. Коровайниці завжди були шанованими такими жінками. По-перше, вони були сталими в селі там, чи в населеному пункті, на хуторі, тобто де проводився цей безпосередньо обряд, традиція. І ці жінки повинні були мати відповідний статус. По-перше, вони мали бути всі заміжні. По-друге, їхні шлюби вони мали бути вдалими. Ніколи до таких речей, до випікання, замішування, приготування, скажімо, чи творення короваю ніколи не запрошувалися розлучені, чи покритки, або тим більше вдови. До речі, саме похоронний коровай завжди випікала вдова. І там інший підхід до самої рецептури, і символізму, і поведінки тої жінки, яка то випікала. І на противагу більш значно весела, радісна атмосфера тривала серед коровайниць. Це в суботу зазвичай, коли випікався коровай, якщо в неділю весілля, коли взагалі розповідають носійки, що починали коровай з четверга готувати, закуповували яйця, закуповували муку, або ж коли то все було своє, теж відповідні проходили процедури замовляння, заходження до курей, забирання тих яєць, тобто ціла така величезна... Не все так просто. Не просто все було. І, звичайно, дуже багато таких ритуалів, про яких можна дійсно розказувати годинами, відбувалося під час і замішування, і випікання, і пригощання. Дуже цікаво, навіть якщо вже згадати про Південну Рівненщину, на Острощині, наприклад, із весільного тіста завжди випікалися 2 пташечки такі. Одна, пташечка обов'язково клалася у бюстгальтер нареченій. Вони маленькі, невеличкі. І після вінчання, після усіх уже обдарювань, коли наречені сідали до столу, а за ним гості,
гості, то цю пташечку наречена діставала і розділяла між своїм чоловіком і сама з'їдала. Так, як би мовити, це така сакральна річ, яка була в неї під час вінчання, біля грудей, біля свого тіла, і таким чином вона цю енергетичну складову розділила із своїм нареченим для подальшого щастя. Якщо чесно, не спостерігала я такої традиції, але направду цікаво. А які ще такі традиції в нашому регіоні, а можливо не тільки в нашому, якщо ми відійдемо від Рівненщини, а взагалі в Україні цілком, бо ми знаємо і Закарпаття, Прикарпаття теж багаті, Галичина так само, і в них певно, що теж є якісь свої такі нюанси. Звичайно, що в кожного регіону кожна традиція, вона формується на основі якихось географічних, соціальних, економічних, культурних процесів. І є, звичайно, спільні якісь якості, але більше відмінностей, тому що, як я зазначила, багато процесів впливали на ці відмінності. Завжди дуже цікаво, і всі чекають, власне, гості і молодята, ділення короваю. Отам уже, як то кажуть, душа розходиться на всю. У нас були такі, принаймні на Рівненщині, я досліджувала, це Малинська громада. Безпосередньо там і зараз зберігається традиція весільних маршалок. Їх є 3. Один головний, десь, як то кажуть, весільний генерал, а там от назва така. Він має таку своєрідну палицю уквітчену всякими стрічками. І він так це все робить постановочно і танцює з тою палкою. І його місія – це розділення короваю в кінці. Він має бути таким, як то кажуть, підкованим фольклорно. Він має знати усі приказки, усі приказуси, як кажуть на Поліссі, які стосуються тої там чи іншої персони, яка підходить до короваю. І завжди там такі вигуки, а в нашої молодої є там тітка з Америки, яка приїхала, і починаються різні жарти. І ця, значить, жінка, там, тітка чи якась тітки, мати, вони підходять до цього короваю, їх зобов'язують випити там 10 грам чи 50 грам, як вже хто наливає. Вона обов'язково має потанцювати біля короваю. Маршалок їй задає ще якісь завдання, чи заспівати, чи потанцювати. Одним словом, коли ділять коровай, справа це не швидка. Так, постановочна, ціла постановочна, знаєте, як сьогодні модно, перформанс. Зараз я тебе слухаю, я думаю, слухачі наші теж, слухачі і глядачі, і знаєш, так захотілося побувати на такому справжньому українському весіллі, бо справді це неповторний вайб, згадаємо таке сучасне слово, але в даному контексті. І дуже добре, що ці традиції, мені здається, вони символізують і сам дух українського народу, який у всі часи, навіть найскладніші часи, все одно знаходив місце для жартів і не забував про традиції. Сьогодні, звичайно, що немає таких багато масових весіль, і багато традицій вони втратили, мабуть, свою актуальність, тому що людина цінує час, береже час, і ті підготовки, які тривали там тиждень до весілля, чисто такі технічні вже, вони відбуваються за день, за два. Але тішить те, що
якісь основні меседжі, основні аспекти тої чи іншої традиції, вони сьогодні зберігаються, і якщо не збереглися так активно, то вони відновлюються, тому що суспільство апелює, українське суспільство все-таки апелює до повернення, до традиційності, до народності своєї. І сьогодні можна часто густо спостерігати шлюби, в яких наречені одягнені у вишиванки, у традиційний одяг. Це так гарно. Так, раніше навіть згадай років 5-7 тому, це була дуже рідкість і неважливий такий аспект. Сьогодні це важливий. Так само і традиційна кухня повертається обов'язково на столах, десь зараз модно готувати якісь традиційні страви. Знову ж таки, іде апелювання до повернення і вкорування традицій. Так, це вже відбувається показово і, можливо, не несе такого практичного клопоту. Але коровай сьогодні теж можна бачити і ті квіткові орнаментику, і ті самі шишки, які несуть певні теж смисли і значення. Ірина заінтригувала, але не розповіла. Значить, будемо ще зустрічатися. Я все ж таки хотіла теж продовжити ряд, і дуже приємно, що елементами нематеріальної спадщини стають такі речі, як уже згадували за страви українські, і наш червоний борщ, і вишивка білим по білому, і бортництво, пригадую теж цю тему дуже. Традиція. Водіння куста, знову ж таки, я пам'ятаю, скільки ти потратила часу на дослідження, власне, цієї традиції. І, звичайно, хотілося б, щоб в майбутньому десь, можливо, і наш поліський коровай, і інші елементи стануть теж, продовжать ряд нематеріальної спадщини України. Так, ми сьогодні з колегами, дослідниками, із мотивованою такою громадськістю, тому що навіть приїжджаючи в село в експедицію, долучаються і працівники нашої клубної сфери, і люди, які зацікавлені. Тобто в нас експедиції проходять за участю не лише мене як експедиторки, носія, до якої я приїхала. В нас завжди так чоловік 5 ще сидять, доповнюють, тому що це живе спілкування, це один одного доповнюють, діляться досвідом. І я з того радію, тому що я бачу, що традиція не натягнута, а має тяглість, тому що, наприклад, носій це жінка за 70 років, завідуюча клубом це 30 років, 35, і вона доповнює, вона знає, тобто в темі, і це тішить, що в тому чи іншому селі ця традиція живе і має тяглість. Тому в нас таких багато традицій, ми просто ще не всі їх знаємо, і навіть не розуміємо, що це наша унікальність. Так само, як було з наряджанням могильних хрестів, навіть я, оскільки вже досліджувала, знала ці всі історії, ніколи не думала, що в іншому регіоні такої традиції немає. Що ж, ми нашу розмову про традиції ще продовжимо обов'язково, адже, направду, ми зачепили сьогодні тільки вершечок, і це був коровай, але традицій ще багато, і ми будемо ще про них розповідати. Дякую за розмову і традиційно кілька слів глядачам, слухачам. Плекаємо своє, популяризуємо нашу традиційну культуру, зберігаємо цінності і передаваємо в спадок. Дякую, Ірино. З нами була Ірина Баковецька, директорка Рівненського обласного центру народної творчості, докторка філософії, і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Цінуємо своє, бережімо своє, вірмо в ЗСУ. Побачимось, почуємось.